осінь 24-го року обіцяє бути дуже насиченою на події. Насамперед усі чекають на вибори в США, від яких кардинально може залежати подальша доля багатьох гарячих регіонів планети. Венгрія рішила заблокувати 35 мільярдів євро для України до виборів в США. Об этом 8 октября заявив міністр фінансів Венгрії Міхалі Варга. Чекає Ізраїль, чекає Україна. Рівно також в очікуванні Іран, Китай і Мордор, для яких результати американського голосування можуть визначати, якщо не долю, то вплинути на найближче майбутнє точно. Так, наприклад, у Недофедерації серед еліт дедалі активніше обговорюють закінчення війни. Якщо ви послухаєте вислови не тих, які там кричать з телевізора, а більш-менш розумних людей, всі вони так чи інакше так обережненько кажуть, що до 26-го треба завершувати. Але як саме її закінчити, багато в чому залежатиме не від ВВХ, який нічого нового запропонувати не може, а від того, хто виграє вибори в США. Причому у разі перемоги Дональда Трампа думки експертів щодо України кардинально розділилися. Для України буде проблемою, якщо Трамп переможе і робитиме те, що він зараз обіцяє зробити. Зараз він каже, що збирається швидко припинити війну і зупинити допомогу США Україні. Отже, ви повинні бути готові до перемоги Трампа і до того, що ситуація буде складною в плані допомоги з боку США. З іншого боку, люди, які знають Трампа досить близько, стверджують, що його егоцентризм і страх поразки ніколи не допустять піти на поступки бункерному. Він хотів це зробити, він прагнув піти з Афганістану, він наполягав на цьому, але так, цього і не зробив, бо йому пояснили, що це буде катастрофа. Так і сталося. Тож я думаю, що зараз він розуміє, поразка України у війні з Росією стане для нього Афганістаном, і він не хоче мати такий досвід. Також не вірить у здачу позиції США щодо України. Не з приходом Трампа і Зеленський. Трамп буде на нашій стороні і буде підтримувати Україну, якщо стане президентом США. Я отримав від нього дуже конкретну інформацію і завірення. На болотах також не знають, чого чекати від експресивного республіканця. Після першого приходу Трампа до Білого дому у Кремлі мало не гулянку влаштовували та шампанське за його здоров'я пили. За побіду Дональда Трампа! А він виявився ще тим містером Хайдом. Трамп поставив джавеліни. Нарушил негласное оружейное эмбарго, которое вел Обама. Каски не поставляли, эти аптечки не поставляли Украине, считали это военный товар. Трамп только избрался, сразу поставил джавелин. Потом все ЧВК Вагнера разбомбил, Асада разбомбил, в санкции ввел, резолюцию по Крыму принял и так далее. Ми в жодному разі не топимо за Трампа. Просто хочеться сказати, що не такий страшний чорт, як його малюють. І точно знати, що в голові у Трампа може тільки Трамп. З Камелою Харріс все куди тривіальніше та більш прогнозованіше. Я вважаю, що Байден був дуже обережним, а Харріс може не бути такою обережною. Тож я б сказав, що Гарріс не буде гіршою за Байдена. І є великий шанс, що вона буде навіть кращою. Дуже хочеться в це вірити, бо президентство Байдена запам'ятається дуже обережною та нерішучою політикою щодо країни-терориста. І тому певне є пояснення. Я не впевнений, що всі у Вашингтоні або, скажімо, у Західній Європі, у Берліні насправді хочуть поразки Росії. Так, вони не хочуть перемоги Росії. Вони не хочуть, щоб Україна втратила ще більше територій. Але погодьтеся, є різниця між не втратити ще більше територій і дати Україні звільнити всю свою територію. Якийсь дурний страх перед стереотипом про велику і могутню імперію. Таке відчуття, що деякі західні політики живуть минулим, коли Москва могла диктувати свої сфери впливу. Ми не хочемо, щоб Польща була в сфері дії або інтересів Росії. Чому ж Україна має бути сферою інтересів Росії? То ми маємо чітко сказати. Ми були імперією, ми розвалилися і нічого, пережили і пішли далі. І ви колись також розпадетеся і будете далі вільною країною. А Україна вже є вільною країною. Колишній прем'єр Великої Слонярії абсолютно правий. Світоустрою, який збудували після Другої світової війни, більше немає. Бункерний недопалок його зламав. А українці зламали стереотипи про те, що Московська імперія непереможна. Україна – це країна можливостей. Не треба нічого боятися. Всі ці дилеми, буде ескалація, не буде. Та яка ескалація? Все, що існувало, воно вже використано. Ну не буде, просто нема чим вже цю ситуацію погіршити. Хтось може сказати, а як же ядерна зброя? А ніяк. Крім того, що проти різноманітних ядерних експериментів виступають навіть важкоатлети, головні спонсори Мордора – Китай та Індія, використання атома може коштувати Путіну найдорожчого – життя. Якщо Владимир Путін примінить ядерне оружие в Україні, він підпише собі смертний приговор.
І виходячи з того, що себе він любить найбільше за все у світі, можна зробити цілком логічний висновок, що жодної ядерної ескалації від бункерного чекати не варто. А якщо нема чим погіршити, не треба боятись робити кроки. Зрештою, ну всі ж розуміють, що ми робимо правильні речі. Не всі розуміють, що ми робимо правильну справу. На жаль, цього не бачать найпотужніші союзники України. Вони досі після майже 3 років повномасштабної війни обережні і ходять навшпиньки перед упирем. Білий дом серйозно относиться к словам Путіна о том, что снятие ограничений на удары ПРФ будет означать прямое вовлечение НАТО в войну, Джон Кірбі. Так, і з таким підходом кашу не звариш. Американські генерали Другої світової зараз, мабуть, у труні перевертаються. Ми не способны понимать русских, как не можем понять китайцев или японцев. И, имея богатый опыт общения с ними, должен сказать, что у меня нет особого желания понимать их, если не считать понимание того, какое количество свинца и железа требуется для их истребления. Русские не уважают человеческую жизнь. Они сукины дети, варвары и хронические алкоголики. Генерал Джордж Паттон. Навіть дехто з інтелігенції зболіт визнає, що лише перемога України врятує не лише цивілізацію, а й знищить заразний вірус затхлого руського міра. Тільки тотальне пораження Росії і український флаг в Севастополі виб'є вірус імперства із мозгов росіян. Але адміністрація Байдена з побоюванням дивиться на такий результат. Поведінку США зараз можна охарактеризувати як «ні риба, ні м'ясо, ні кожух, ні ряса». Ми маємо врешті-решт дійти висновку, що наша мета – це перемога України. Наразі цього не відбувається. Наразі ми надаємо Україні поетапну допомогу. Допомагаємо вам встояти, даємо трохи зброї, цю систему, але не іншу. Дозволяємо використовувати її в цьому районі, навколо Харкова, але забороняємо бити по інших місцях в Росії. Це дуже поступовий підхід. Він про мінімальну підтримку, а не максимальну. Правильно. Це як подривати лук зі стрілами на мотузці. Тож, якщо ви подивитеся на те, як Україну озброюють її найбільші партнери, як то Сполучені Штати, то, очевидно, вони озброюють Україну не для того, щоб перемогти Росію, а для того, щоб знекровити Росію. Мало того, через заборону на удари вглиб Мордора створюється таке враження, що цілісність московицьких бомбардувальників їм значно важливіша, ніж житлові будинки, лікарні та школи Харкова. Поріжжя, Херсона, Дніпра, Сум чи Одеси. Це звучить як шутка, але ми більше захищаємо російське небо. Російські самоліти захищені западними гарантіями більше, ніж українські. До сих пор ні одна батарея Патріот, обіцяна Україні в Вашингтоні, так і не була поставлена. Ми продовжуємо покупати газ і нефть росіян. Тому я знову спрашиваю, не являємося ли ми частю цієї проблеми? А в середині вересня CNN взагалі приголомшила ось такою новиною. Пакети воєнної допомоги США Україні сокращаються на фоні опасень по поводу запасів Пентагона. Якщо чесно, така заява – відверте знущання та лукавство. За часів холодної війни зброї було виготовлено стільки, що США з СРСР могли воювати роками. Трагізм ситуації в тому, що все це оружие, ці танки, ці самоліти, ці ракети ізготовлялися тільки з одною цілею – війни з Росією, ну, з Совєтським Союзом. Тоді ще це було, коли задумано це було. І от зараз, коли це відбувається, от це оружие продовжує гніти. От, пардон, я як сказав, ржавіти. Наведемо вам дані лише з відкритих джерел. Согласно открытым источникам, на балансе у армии США стоит 8100 танков «Абрамс» разных модификаций. Из них более 2650 в эксплуатации, остальные на хранении. Украине был передан батальон, 31 танк. «Брэдли» на балансе армии США 6200, из них 1500 в строю. Украине передано около 300 единиц. «Страйкер» на балансе 4400, из которых 1800 в использовании. Украине было передано 189. І так можна продовжувати дуже довго. За багатьма пунктами передані зразки не дотягують навіть до 1% від кількості, що знаходяться на зберіганні. Ще раз – на зберіганні. І ще раз – з відкритих джерел. Один з аргументів, скажімо, моїх американських собеседників, високопоставлених, а чому ці танки не передаються? Ні, ну, понимаєте, ну, не вистачає же там, от, ну, є логістика, не вистачає запчастей, там, це ж все, це розконсервувати, це більше не буде, вони ж, в общем, довго не протягнуть на полі бою. Я говорю, извините, а зачем они должны быть долго на поле боя? Если вы дадите Украине 1000 или 2000 танков, ну, хорошо, пусть они через неделю остановятся на границе России, а может уже и дальше. Они никому больше не нужны будут, они просто выполнят свою работу. Так само літаки в 4500 законсервованих перебувають у США. Нагадати, скільки F-16 вони передали Україні? Нуль.
Усі F-16, які є та будуть в Україні, від європейських партнерів. Президент США Джо Байден заявив, що Вашингтон не збирається відправляти в Україну свої істребітелі. Для розуміння ми в жодному разі не хочемо сказати, що американці не допомагають Україні. Навпаки, США – перша країна з постачання озброєння в Україну. Але цієї допомоги недостатньо для перемоги над таким гігантом, як Недофедерація. А весь неприємний парадокс полягає в тому, що США мають для цього всі можливості. Питання лише у бажанні. Україна повинна перемогти Путіна і його путінізм в Україні. Перемогти їх. І для цього можна робити все необхідне. Це і удари по Росії, і посилення санкцій, надання Україні зброї, яка їй потрібна. Можливо, пряма підтримка протиповітряної оборони, щоб Україна могла перекинути свої системи ППО до фронту. Допомога Україні в енергетичному секторі. Це все те, що ми насправді можемо і маємо робити. А якщо не бажаєте цього робити, то хоч би стримуйте ті обіцянки, які вже дали Україні. Оскільки затримки у постачанні озброєння та боєприпасів це не лише українські території, а й життя найкращих представників нації. Багатомісячні відстрочки грають на руку Путіну, у якого друзі набагато найдійніші – Іран та Північна Корея. Вони не зривають термінів постачання. А далі? Буде Північна Корея, потім довго нікого нема, а потім всі інші. На жаль, це правда, ще раз вам кажу. Ті об'єми, які йдуть звідти, вони не спідставні нічим. Дорога ложка до обіду. Абрамси та леопарди потрібні були до літнього контрнаступу у 23-му році, а не після нього. Гостра необхідність у літаках була того ж літа 23-го, а не навесні 25-го. Снаряди потрібні завжди, але взимку 24-го, коли впала Авдіївка, їхня відсутність виявилася катастрофічною. Мене достала ця фраза. Ми будемо підтримувати Україну так довго, скільки понадобиться. Разумеется, мы будем поддерживать Украину сколько необходимо, но это не значит, что нет срочности. Борис Джонсон знову має рацію. Терміновість дуже важлива. І певні країни це добре розуміють. Багато в чому завдяки тому, що вони можуть стати наступними, якщо, не дай Боже, Україна не вистоє. І навіть якщо США припинять надавати допомогу Україні, вони не зупиняться. Бо будуть країни, які можемо умовно назвати прифронтовими, і які захочуть більше допомагати Україні. Це країни Балтії, скандинавські країни, Польща, Чехія, Сполучене Королівство. Ці країни не хочуть перемоги Росії. Яку сторону обере Німеччина, я не знаю. Можливо, знову сховає голову в пісок. Судячи з риторики майбутнього потенційного канцлера Німеччини, голову у пісок німці ховати не збираються. Голова партії ХДС, що перемогла на останніх виборах Фредріх Мерц, був затятим критиком північних потоків. Був мало не особистим ворогом Ангели Меркель і твердо переконаний, що союзники Києва у війні проти Росії діяли занадто пізно і зробили занадто мало. І більшість населення в Германії підтримує Украину, потому что эта война – это не просто война в Украине, а давно касается нас напрямую. И в данный момент Украина стоит на защите многих, но и нас тоже. И мы должны показать Путину бессмысленность этой войны, и только тогда она когда-нибудь закончится. В любом случае, Чемберлена в Германии мы играть не будем. Грати Чемберлена не збираються і власне британці. Англосакси, як їх люблять називати в Кремлі та розпропаганді, багато в чому досить зухвалі. Ми должны дать Украине огромный пакет финансовой помощи по типу ленд-лиза на 500 миллиардов или даже триллион долларов. Чтобы спасти жизни, нужно сделать три вещи, которые я назвал. НАТО, деньги и оружие. Нужно добиться этого все вместе и прямо сейчас. Джонсонюк реально запалює, але не Боросом єдиним. І Ріші Сунак, і нинішній прем'єр Кір Стармер надають Україні серйозну військову підтримку. Великобритания выделила Украине 3,5 миллиарда фунтов на закупку современного военного оборудования британских производителей. Так, можливості обмежені, але британців можна зрозуміти. Вони залишають гроші в країні і зберігають робочі місця, які потім у вигляді податків повернуться до бюджету країни. А враховуючи, що британська зброя дуже конкурентноспроможна, Україні гріх скаржитися. Тим більше, коли вона перебуває в руках ЗСУ. У мене 4 гармати таких, скоро буде рік, то вистрілили 10 тисяч снарядів. Вже. Це для артилерії багато чи мало? Це дуже багато. Для цих систем особливо багато, бо ми були як в Англії, спілкувалися з англійцями. Вони казали, що в них одна система вистрілювала 30 снарядів і вже відправляли на завод на повний ремонт. Тобто ми, коли з англійцями по досі спілкуємося, їм це розказуємо, то вони кажуть, що вони вражені, дуже вражені, що такі системи, вони собі так показали, вони навіть не очікували від них такого. І все ж у деяких питаннях приймати самостійне рішення, піддані його величності, не готові.
Це, наприклад, стосується тих самих ударів британськими Storm Shadow вглиб боліт. Велика Британія не схвалить використання далекобійної зброї проти цілей на території Росії без згоди Сполучених Штатів. Куди сміливішими і хитрішими в цьому питанні виявилися французи. Вони заявили, що Україна має повне право бити скальпами по військових об'єктах на території боліт. Але є один нюанс. Ця річ у тому, що скальп – це той самий Storm Shadow, спільна розробка Франції та Великобританії. І тому дозвіл потрібно отримувати від обох країн. А позиція королівства відома. Британія не розрішила Україні бить Storm Shadow во время наступления в Курській області. Телеграф. Цікаво, що майже всі, від кого не залежить це рішення, висловлюються на підтримку України. Я поддерживаю удары оружием НАТО по целям в РФ, но эти решения принимает каждая страна альянса отдельно. Також не поспішала Франція з авіацією. Дочекавшись, поки США дадуть добро на постачання F-16 і знайдуться країни, готові передати їх Києву, французи теж погодилися відправити в Україну свої «Міражі». Франція поставить Україні істребітелі «Міраж-2000» до марта 2025 року. Перед відправкою самоліти пройдуть модернізацію і будуть оснащені сучасним обладнанням. Цель состоит в том, чтобы оснастить их боевыми возможностями класса «воздух-земля» и усилить их систему радиоэлектронной борьбы. Но самым важным аспектом является подготовка пилотов и механиков, которая продолжается в Нансі. Точна кількість «Міражів», які будуть передані Україні, не повідомляється з метою безпеки. Але, як зазначають експерти, їх швидше за все буде достатньо для того, щоб сформувати як мінімум одну ескадрилью. А це не менше, ніж 12 літаків. Акцент уваги зроблено на певні можливості щодо застосування керованих авіабомб, але я би звернув увагу, що саме «Міражі» можуть нести ракети «Storm Shadow» і «Скальп», тобто ці ракети, які можуть працювати на відстань до 560 кілометрів. Існує низка країн, для яких допомога Україні та результати виборів абсолютно не пов'язані між собою дії та події. Навіть коли за підсумками голосування виграє відносно нейтральна до Мордора політсила. Яскравий приклад – Нідерланди. Впервые на выборах в Нидерландах побеждают правые популисты. Наибольший процент голосов получила партия «Свободы» ультраправого политика Герта Вилдерса. Вилдерс также неоднократно заявлял, не беря на себя никаких обязательств, что он бы стал меньше поддерживать Украину. Раньше он был гораздо более дружелюбен к России. Трамп від Нидерландов навіть знімався у прокремлівських документальних фільмах про великого вождя, який піднімає рабів з колін. Я не хочу, чтобы Украина была в Евросоюзе. Не потому, что мы ненавидим Украину, но потому, что мы считаем, Украина никогда не должна быть членом Евросоюза. Але що ми бачимо сьогодні? Новий прем'єр-міністр Нідерландів Дікс Хоф відвідує Запоріжжя, де також проводить тематичний урок з українськими дітьми. І це всього за 45 кілометрів від фронту. And during study, become a lawyer or a doctor or a builder or whatever you want, therefore helping Ukraine every way you can. А міністр оборони Нідерландів приїздить до страждаючого від кабів Харкова, який взагалі не знає, що таке відсутність повітряної тривоги. І не просто приїздить, а привозить ще один пакет допомоги. Ми розпочинали з гаубиць, надавали ППО, допомагали з ініціативою по літальним апаратам F-16. І ми розглядаємо далі різні можливості, варіанти допомоги Україні та Харкову. Зараз ми працюємо над дроновою ініціативою. На це виділяється сотні мільйонів. А якщо бути точнішим, 400 мільйонів євро Нідерланди готові виділити на розробку передових БПЛА. Половину суми буде витрачено в Нідерландах, решту – за потребою українською стороною. Хочемо нагадати, що Нідерланди були одним із перших, хто передав Україні «Петріот». Також вони стали локомотивом і в ініціативі з F-16. Сьогодні Нідерланди торжественним польотом над страною попрощались з F-16, який закінчує службу. Часть бортів буде передана Україні. Як бачимо, абсолютно неважливо, яка партія переможе, якщо є розуміння глобальної ситуації та мета надати максимальну можливу допомогу. Підтримка України – це правильно, і це також інвестиція в нашу собственну безпечність. Тому що независима і демократична Україна жизненно важна для міра і стабільності в Європі. І стоїмость підтримки України намного, ще раз, намного ніже, ніж затрати, з якими ми столкнемося, якщо дозволимо Путіну добитися свого. Король Нідерландів Вілем Олександр назвав підтримку України питанням прямого національного інтересу королівства. Навіть перебуваючи з візитом у Великій Британії, король Нідерландів знайшов час на те, аби відвідати навчання українських військових. Останні на знак подяки за допомогу Нідерландів подарували монарху шеврон свого підрозділу. Спасибо большое. Это огромная честь для меня. Очень приятно. Спасибо.
Ми вже розповідали про невелику країну Данію та її прекрасного прем'єр-міністра Мету Фредріксен. Але ми не розповідали, що датчани без вагання були готові відправляти F-16 ще на початку повномасштабної війни. Глава правительства Данії Мете Фредріксен заявила, що готова була передать Украине истребители F-16 с самого начала полномасштабной войны. Но продолжалась дискуссия о том, правильное ли это решение. На жаль, ця дискуссия, як і багато інших дискусій, затяглися. Але щойно всі нерішучі дебати завершилися на користь України. Данія одразу ж відправила свої винищувачі Києву. І не повірите, але вона продовжує робити це і сьогодні. Україна отримає від Данії ще одну партію винищувачів F-16 до кінця цього року. Точну дату та кількість літаків не повідомляють з міркувань безпеки. Взагалі, Копенгагенщина найсміливіший не лише у висловлюваннях, а й у діях. Потоки допомоги Україні не припиняються. До того ж, на всіх фронтах. Гуманітарному, фінансовому, енергетичному та військовому. Данія виділить Україні близько 629 мільйонів доларів на придбання озброєння через українську оборонну промисловість. 434 мільйони доларів походять із заморожених російських активів. Тобто так Данія не просто спонсорує ЗСУ, вона ще й розвиває український ВПК і створює робочі місця. Мало того, дві третини з цієї суми йде з рахунків окупантів. Боже, благослови Данію! Непохитно данці підтримують вас у вашій боротьбі за свободу. Ми на вашому боці, як зараз, так і в майбутньому. Не набагато відстають від данців шведи, котрі також ніколи не обмежували дії українців на полі бою. Швеція ніколи не вводила ніякі обмеження на оружие, которое она поставляет в Украину. І не будет этого делать сейчас. Украина сама знает, как его использовать. Хочемо нагадати, що саме Швеція передала Україні два унікальні літаки ДРЛО, які дуже допоможуть майбутнім ескадрильям та бригадам тактичної авіації. Але на цьому повітряна військова допомога від Швеції, як виявилось, не закінчилася. Швеція оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Його вартість становить близько 400 мільйонів євро. Передбачені закупівлі, які сприятимуть передаванню Києву винищувачів «Гріпен». Так, вам не почулося. До когорти F-16 та «Міражів» мають приєднатися ще й шведські «Гріпени». Щоправда, коли це станеться і в якій кількості, скандинави поки що замовчують. А от щодо наземного озброєння, то тут все досить прозоро. Це шведські БТРи через Чехію їдуть до України. Шведи пообіцяли передати понад 200 машин. Шведи передали. Респект та повага. Такий самий респект і іншим північним країнам – Норвегії та Фінляндії. Наши союзники все еще ограничивают удары своим оружием по России. Я думаю, что это неразумно. Финляндия не ограничивает Украину ни в чем. Она вправе делать, что посчитает нужным, чтобы защитить себя. Норвегия передала Украине технологии для производства 155-мм артснарядов. Йдеться про технологии норвезько-фінської компании «Намо», яка спеціалізується на виробництві БК та інших технологій. Відтепер сучасні варіанти норвезьких 155-мм снарядів вироблятимуться в Україні за фінансуванням Норвегії. Чому країни Балтії та Скандинавії віддають майже останнє, а діди-ескалатори, маючи практично необмежений ресурс, мнуться з ноги на ногу та бояться перейти з шопота на гучний голос? Якщо говорити про США, то єдина і, мабуть, головна причина – це не їхня війна, вони далеко, через океан, на відміну від країн Балтії та Скандинавії. Якщо говорити про Західну Європу, то там, окрім наявності страху перед загниваючою імперією, присутня якась відчуженість, мовляв, Україна – це десь там, в районі Польщі. Не думаю, що європейці розуміють, що для них робить Україна, або не розуміють це в повній мірі. Але це те, що потрібно визнати. Бо все майбутнє Європи залежить від того, що відбувається на цій війні. Ми об'єктивно розуміємо, що самі винні в тому, що опинилися в такій ситуації, і змушені просити зброю у всього світу. Ми самі винні в тому, що 30 років не створювали, а лише продавали та пилили те, що було. Але від помилок навіть таких страшних і катастрофічних не застрахований ніхто. Зараз потихеньку українське ВПК повстає з попелу. І вже є гарні результати. Але потрібен час. І тому західна допомога Україні дуже потрібна. До того ж, потрібна не вчора. Бо відступати українцям просто нікуди. Подобається це чи не подобається, але ми воюємо за свою землю. І тут варіантів у нас нема. Ну не можна просто сказати, знаєте, я втомився все, я пішов. Так не буває.